Добрый вечер. В эфире снова и снова телемарафон «Стаи ВТР». «Голос Крыму» має бути в эфире. Сегодня чумовой совершенно день, чумной просто день. Вот. И у нас в гостях под конец нашего сегодняшней части марафона патриот, мой товарищ, писатель Руслан Горовий. Руслане, вітаю. Вітаю. Дякую, що запросив. Я дякую, що прийшов. Я нагадую, що у нас є телефон прямого етеру, який ви час від часу бачите на своїх екранах. Ви можете за ним телефонувати, як телефоном, так і за вайбером. Це ваш вибір з будь-якої точки світу. Підтримувати АТР, висловлювати свою думку, ставити запитання гостю. Ми на все відповімо. А знаєш, про що я хочу поговорити? Просто сьогодні день почався з обшуків, з облав, насправді. Це знаєш, як вони це роблять? Просто, може, не всі в курсі. Вони роблять це зазвичай біля 4 години ранку. Це година, коли 18 травня 44-го року Сталін, НКВД, НКВС почав операцію по переселенню, тобто геноцид. Річ у тім, що ти бачиш, це ж нащадки. Прямі нащадки, так. І вони розуміють, яке це може справляти враження на людей, яких піднімають приблизно в ту годину. Раз на годинник, і ти розумієш, що так. Це така яка штука. Я, до речі, дуже радий, насправді, що в теорії мене можуть бачити в Криму. Бачать зараз, ми ще мовимо. Да, тому що, звісно, Крим для мене не чужі місця. Окрім того, що я дуже багато там був до війни, да. Це ми всі українці, так чи інакше, були в Криму. А я ще на початку 13-го року поїхав в Крим і знімав документальний фільм, який називався «Система». Я проїхався по всіх пенітенціарній службі Криму, Сімферополь, Керч, все це, і подивився Крим зовсім з іншої штуки. Не як пляжі, не як... тоді я хотів би розказати одну штуку, коли в мене стався дуже сильний конфлікт з однією людиною, яка мене просто там проважати мій був, який мені намагався розказати анекдот про депортацію татар, про старого комуняку. Я не знаю, чи відомий цей анекдот, я точно не буду ретранслювати всю цю чуш, але мало не дійшло до бійки тоді. Через те, що він розказав анекдот, і кілька людей засміялись. І це було в Керчі, і я встав, кажу, ви... Над чим що ви робите? Що ви зараз робите? У мене тоді була така конфліктна ситуація, якій я думав, що дати ход. Але потім пішов Майдан, і все це втратилось. В Криму десь живе одна людина, яка спочатку стріляла в мене і моїх друзів на Майдані. Марк Жадан, сподіваюся, ти спиш і в дзеркало дивишся час від часу. І розумієш, що ти творив, і розказував, що це його присяга. А потім, коли прийшла окупація, я йому запитав, а що ж ти там? Ти ж, мабуть, там воюєш зараз з Росією. Каже, ти ж розумієш, у мене тут будинок, все, і він прийняв російську присягу. Яка його доля, я не знаю, була інформація, що його перекинули в Грозний, де він там. Я сподіваюся, що він здох вже. Тому що варіантів у окупантів не має бути інших. І я щиро переживаю за кожну людину, яка зараз опинилася в окупації. Це страшно. Це страшно. Я знаю, що таке, коли твій дім фактично забирають. Коли ти можеш бути в безпеці, буквально там, закрившись в хаті на замок, поки його не виб'є поліція. Це страшне. Я хочу, знаєш, про що з тобою поговорити? Про цинізм і брехню. Цього вистачає в нас. Так, вистачає. Але якби цього вистачало лише з боку окупантів, це було б ще півбіди. Коли ми такий самий цинізм бачимо тут, таке саме ставлення до кримських татар, ось ти бачив, да? Обличчя цього чиновника,
І вони дивляться скрізь нас. Вони якби нас не помічають просто. Так? І це такий холод, таким холодом тягне, як в ті часи, коли ще Майдану не було, і ми були для тодішньої влади таким другим сортом. Да? І вони дивилися скрізь нас. І з'явилися зараз такі самі люди у владі на різних посадах, які дивляться скрізь кримських татар, скрізь наші страждання, скрізь наші біди, скрізь наші смерті, скрізь наші сльози. І ось просто ти ж письменник, не просто людина там по вулиці йшла. Що це за тип людей? Хто вони? І чому їх так багато зараз на видних місцях? Насправді, для того, щоб це зрозуміти, треба, наприклад, відмотати нашу історію, хоча б на 100 років назад. Що відбувалося під час Української Незалежної Республіки, яка програла свою боротьбу за Україну? І дуже гірко програла. З такими бідами, з Голодомором потім. Одні загинули. Да? Одні загинули, пішли на боротьбу там з совітами і загинули. Другі поїхали. Треті лишились і що? Підлаштували. Зараз дуже немодно про це говорити і це розуміти, але фактично, давайте бути чесними, фактично населення України – це нащадки тих, хто прилаштувався. Але не всі. Більшість, виходить. Фактично більшість. Для когось це розуміння прийшло через покоління, через 2, які намагаються бути незалежними, самостійними, рухатись від Мордора. А хтось лишився таким. Саме тому таке було ставлення до кримських татар. З одного боку декларація «вертайтеся», це буде добре. З іншого, просто вас там, ви нам трошки мішаєте, ви нам трошки заважаєте. Та не трошки. От і все. Тому, звісно, що були люди, які весь час намагалися боротися з Радянським Союзом, тоді боротися і за права людей, і гнили в тюрмах, але більшість людей, які живуть на терені сучасної України, це нащадки пристосуванців. Як хорошо, що сусіди розстріляли. Вибачте, чому Львів говорить. Це якщо ми говоримо дуже широко, але воно дає можливість з'ясувати, чому таке ставлення. Дивіться, зараз пішла нова війна. Найбільш активні проукраїнські знову гинуть. От вам і випливають на перші ролі ті, хто з задоволенням пристосується. Нинішня влада, я люблю там синонімічні такі ряди, я їх називаю бородаті діти. Тому що з одного боку вони виглядають як дорослі люди, а з другого боку абсолютний інфантилізм, нерозуміння процесів, абсолютна тимчасовість. Вискочить, подивитися, я можу все. Слухай, я ще згадав, а ще ж кажуть, що діти жорстокі. Бувають. Діти більш з одного боку більш чесні, тому що вони не розуміють, як можна там махінації якісь. Але це не про цих. Ці якраз вже такі, знаєте, така зграйка, яка відчула безнаказаність. Це абсолютно інші. Це не ті діти, яких ти от начали. Це якраз, які розуміють, що нічого не буде. Ніхто ні за що не буде відповідати. Ніколи. І воно так і буде. Хіба що хтось просто комусь уже перейдуть дорогу так і зламають комусь життя так, що хтось візьме рушницю, піде стріляти. А так то в нас же ж побудована за великим рахунком на пострадянських законах і всіх таких речах країна, яка фактично, якщо ти при владі, то ти ні за що ніколи не будеш відповідати. Навіть якщо ти трошки посунеться, чому у нас багато перебіжчиків? Люди, які були і в партії регіонів, і всіх інших. Жодного разу не покарані. Ніхто нічого ніколи не відповідав. Страждають тільки ті, хто не був при владі.
Да, от там справжні патріоти, ще щось, яких можна задушити, Слухай, роздавити, невже, знайти якісь Руслане, речі. невже це назавжди? Просто якщо ми уявляємо собі, що це назавжди, то ми ніколи не будемо європейською країною, ніколи не будемо нормальною просто країною. Я вірю в те, що це не назавжди. Ну, Що репутація колись з'явиться як факт для того, щоб бути там чиновником, міністром, депутатом, тощо. То коли це закінчиться, вся має. і традиція парламентаризму, і все інше в інших країнах, вона не береться з нуля. Да? Виростають прямо покоління. У нас дуже маленький термін. У нас в незалежній Україні виросло одне-півтора покоління, так, плюс-мінус, так відділяє нас 30 років, скільки там вважається. Півтора покоління. Це дуже мало. Це дуже мало для нації як такої, для розуміння всього іншого. Нас щупальця совка у нас скрізь. У нас скрізь абсолютно, в усі сфери. Саме тому Росії було легко напасти на нас, підбити Донбас на то все. Це було дуже легко, тому що ідентичності ще нема. Розуміння того, який у наш скарб, як держава, цілісна, немає. А є якась ностальгія, якісь нерозумілі речі, і народ абсолютно нормально на ці речі купляється. Я буквально сьогодні там про це думав, що років через 30 експансія така в Росії вже не вдалася в принципі. Тому що підросла б уже і сучасна інтелігенція, яка не застала Савка через 60 років. Да? Там уже був би якийсь. А зараз половина людей не розуміє, про що мова. Що таке незалежна Україна? Це про що? Це хто такі? Що таке з татарами там не так? Яка різниця? Крим же нікуди не дівся. Живіть там, сям. Вони не розуміють фізично. От поки нема війни поруч, поки не прилітає болванка, не вбиває, не дай Боже, когось із родини, це все дуже така штука, яка легко забувається. От поки в сім'ї хтось не загинув, нічого не відбувається. Насправді. Війна вроді є. Людина навіть може там подивитися там і поспівчувати. Але до кінця вона просто цього не розуміє, просто фізично. Не може людина, живучи, наприклад, там, хай в Конотопі, Сумської області, зараз, якою не до кінця не торкнулася війна, ніхто не загинув, ніхто не сам, зрозуміти проблеми кримських татар, які в Криму. Тому що чому було... ти розумієш? Ти ж з Конотопу сам. Я поясню. Ми беремо середньостатистично. Є певний прошарок людей, які неважливо, де вони будуть жити, вони весь час аналізують. Вони весь час роблять якісь висновки. Вони намагаються якось міняти ситуацію хоча б зі своїм оточенням, в міру того, що вони вміють. От все просто. Такі люди завжди є. Вони є і в Криму, вони є і в Україні, вони навіть є в Росії, які намагаються. Просто їх там, в мене життя не хватить серед, вибачте, того, що в Росії дерьма, вишукувати брилянти. Тобто є вже люди, з яких я знаю майже все життя, з якими дружу, а інших я просто блокую, це російське. Я просто блокую, бо що я не довіряю, я не знаю. Я не хочу з цим мати нічого спільної справи. От тобі і все. А ці люди, вони інфантіли. І тому вони зараз, в зв'язку з тим, що багато загиблих було тих, хто були серйозні і проукраїнські, зараз виповзли на другий, на перший роль. І не забувай, що куча ще перепригнула там. Ось про цинізм і брехню. Да. Ось бачиш, сьогодні масові обшуки, облави, вони дуже нагадують облави, знаєш, з кіно про німців. Так? Тобто, оточення там. Будь-яка тоталітарна влада, собаки, так собі. Вони так люблять. Угу. Спочатку окупації люблять так, то це на будь-яка окупаційна. Сіють страх, вони правильно ти казав, що це нащадки. І ось цього ж дня така собі людина на посаді, там, ніяка посада, заступник міністра, який там завтра не заступник і не міністра, да? А просто якась там людина. Так, посміхаючися, каже, а що тут таке? Ви ж комерційний канал, ми не можемо вам допомагати. Тобто він спокійно це вимовлює. Ви комерційний канал, ми комерційний канал. Канал, який зранку до вечора говорить про репресії, про смерть, про втрати, про горе просто, так, щоденне горе. Майже 7-річне вже горе.
І ця людина просто, я не знаю там українською мовою, як сказати, на голубому глазу, да? Вимовляє такі слова з посмішкою. Ми не можемо прямо допомагати, через те, що це комерційний канал. Де тут комерція? Яка тут комерція? Як ви смієте таке казати про канал АТR? Як ви можете вимовити ці слова? Хто ви такий? Що ви за людина? Загалом дуже багато людей, коли зараз опиняються десь при найменшій владі, навіть не зараз, в принципі, да, вони весь час думають, що їхні слова дуже важливі, що до них їх слухають, тому що вони такі важливі. І забувають, що слухай тільки посаду. От якщо ти на щось зараз впливаєш, точечно, тебе будуть слухати, навіть якщо тебе ненавидять. Або тебе люблять. Це неважливо абсолютно. Завтра тільки ти зникаєш, тебе забудуть. Колись казали, що Шелест, Щербицький. Я сьогодні був на кладовищі. Могилки нічим не відрізняються. Слухай, ще знаєш, ми всі, розумієш, да? Один глядач сьогодні абсолютно зателефонував нам під час ефіру і каже, таку думку висловив. Знаєте, напевно, вони, ті люди при владі, вони судять про всіх по собі. Тобто вони б вкрали. Вони б, користуючись можливістю, все б вкрали. Є така штука, що коли тебе в чомусь звинувачують, наприклад, то велика ймовірність, що людина говорить про те, що розуміє. Якщо це не є профдеформація, наприклад, якщо це не поліцейський, а просто звичайно, міністр, двірник, все що завгодно, але він тобі каже, Айдер, ти ж там, навірно, ж вкрав, це просто, значить, людина допускає це в принципі. Сама хоче таке зробити. Або розуміється на чому, або хоче, або допускає. Тому що в мене, наприклад, як у журналіста, який пропрацював там з 90, скажімо, на телебаченні 5-го року, в мене не формується такий запит. Чомусь. Мене не те саме, я не питаю тебе, ти ж, мабуть, там вкрав, чи там це. Я приходжу в садочок, в дитячий, я не кажу ви, мабуть, тут всі туалетну бумагу крадете. Я так намагаюся пошити. І мені навіть важко зрозуміти, що я можу запитати. Розумієш? Тому що я цього не роблю, і мені цього не зрозуміло. Розумієш? Тому дуже багато прикладів, коли я в своєму житті, це що стосується Даньки Дідіка, коли раптом людина, яка просто найманий працівник в якомусь місці, вдруг вважає, що вона краще знає, як в цьому житті вшанувати пам'ять. Або як треба правильно робити. Що потрібно кримським татарам. Абсолютно. Не за законом, по петиціях, по якихось, а тому, що я раптом. Я навів приклад, що я сьогодні був, засніжене кладовище, і лежать ті, хто колись нібито віршив судьбу України. Рядом з ними лежать інші люди. Гробу карманів нема. Я хочу повернутися трохи пізніше до теми Дані Дідіка. Це хлопчик, який загинув у 15-му році у Харкові під час вибуху. Під час теракту. Під час теракту, так. Там теж приблизно така сама історія байдужості, цинізму і брехні з боку чиновників, когось. Просто рівень місцевий, так само. І ось, знаєш, нам теж набридло їх слухати. Це цю брехню, маніпуляції. Це вони вигадують постійно якісь причини, щоб не допомагати, щоб припинити, відтягнути максимально, щоб нам поганіше ставало. Ми сьогодні просто вирішили, що ми не хочемо більше дивитися на таке принизливе ставлення до нашого народу. І ми звернулися з відкритим зверненням до уряду, президента і Сейму Литовської Республіки. Просто з проханням допомогти, принаймні до того моменту, коли в нашій владі з'явиться бажання щиро, чесно допомагати єдиному іконостарському каналу, як каналу корінного народу Криму. Тобто ми не можемо постійно бути в стані передсмертному.
вони з нас знущаються просто так. А є вже реакція якась від нашої влади? Від литовців є. Вони Ні, отримали. від нашої влади на те, А від що нашої? українці, Що ти? да, українці звернулися. Так, ну, Ні, нема. це завжди, це Орвел просто. От мені от цікаво, от є якось, хоч тихо, хтось вам тихо. подзвонив, ні? Ні. Тиша, да? Слухайте, Ну, от за весь час жодного дзвонка не було. да, цікаво. Тобто, ти розумієш, да? Є міністерство з питань там інтеграції окупованих, яке насправді це все вигадало, всі проблеми, вони штучні, вони самі. Воно є, Воно є, якось, да, формально є. Тобто, формально вони мають реагувати. дзвінків немає. Ага. Запитань немає. Ну, нехай прийшли би хоча б там раз за рік подивитися, що стало з телеканалом з того моменту, як у нас проблеми штучні почалися. Да? Як зменшений обсяг мовлення, як ми виживаємо просто без грошей. А дивись, тут є ще така штука, що знову ж таки це дуже є хороша паралель з історією з Харкова. Чому? Я поясню. Угу. Там всі противники, щоб назвати іменем патріота школу, щоб ви розуміли, в Харкові ми боремося. В Харкові ми буквально два слова. Ми боремося за те, щоб назвати школу іменем загиблого школяра. Так от всі, хто проти, вибрали позицію мовчання. Це така дуже кльова позиція. Вони спочатку щось намагалися говорити, і вони розуміли, що це виглядало дуже дико. Що б вони не казали, це виглядало просто настільки дико, що неможливо. Тоді вибрана інша позиція – ми мовчимо. І чекають, коли нам набридне. Це дуже схожа така штука, що Айдер покричить, там туди звернеться, йому там скажуть, неприємність, туди. А потім він зрозуміє, що нічого не відбувається, йому набридне. І там умовно збереться і піде там додому. От про що мова. І тут саме важливе, як на мене, щоб ви ніколи не спинялися. А що стосується Дані Дідіка, це така дуже, дуже повчальна історія, яка може слугувати там, екстраполюватися на інші речі. Даня загинув в 15-му році під час Ходи Гідності. Загинув не тільки він. Недолюдки поїхали в Росію, їх навчили, як зробити теракт. Це з матеріалів справи, це все можна зараз почитати в вільному доступі. Приїхали, заклали вибухівку на шляху Ходи Гідності. Ходи, яка мала статися в Харкові в першу річницю Майдану. Вони бачили, хто йде, вони бачили, як колона порівнялася, і натиснули кнопку. В результаті гибне 4 людей, 2 дорослих, 2 підлітків. Найменшому Дані Дідіку лише було 15 років. Він разом з товаришами вийшов на цю ходу, розуміючи, що таке оплот, що таке 15 рік, що там відбувалося в Харкові. Вони йшли, намагалися йти по периметру, щоб від провокацій врятувати людей. В результаті він гине. І те, що сталося далі, це ще більше, мабуть, друга смерть, коли тебе зраджують кілька разів. Спочатку тебе дозволяють тебе вбити в рідному місті, в мирному місці на мирній ході, а потім ігнорують пам'ять про тебе. А як вони це роблять? Це ж цинізм, просто за цинізм такий. Це ж дитина просто, так? Номінально в 15-му році прозвучали слова від шкільного колективу, від директорки, пряма мова є, що Данічка, ти наш герой. Вони стояли біля гроба, Він, правда, на колінах. Він, може, врятував декількох людей, правда. Стояли на колінах біля гроба, потім спілкувалися з журналістами. Після того проводжали в останню путь і казали, що Данічка, ти наш герой, ми тебе ніколи не забудемо, ми ініціюємо назву школи. Власне, це і стало поштовхом для того, що все буде увічнене. І досі ні? Все буде увічнене. От що б я вам не розказував зараз, от там глядачам, що б я не розказував про перипетії, чому, хто що каже, чому ні. Але по факту, з 15-го року до сьогодні, школа не названа. Спочатку там червона ця директорка, вона розказувала всім, батькам в очі казала, от ми не встигли до дня народження. Так брехала, не мовчала, брехала. Ні, спочатку вона казала, там, встигнемо до 1 вересня, ще раз. А в якийсь момент, коли я зрозумів, що вона бреше, принаймні, я зробив такий, це з чого почалася вся боротьба, я зробив пост у Фейсбуці, сказав, що от є в Харкові школа, і колектив, і педагоги. Молодці, вони хочуть назвати. І коли я це зробив
давайте їм, може, допоможемо якоюсь підтримкою. Тут пішов шалений спротив. Я зараз не буду артикулювати, чому, що, як вона розказувала. Я не хочу передавати. На неї тиснули? Чи її ініціатива була? Я думаю, що треба розуміти, що таке Харків. Трошки розумію. Хто розуміє, що таке Харків, він розуміє, що це завжди була така місцеві царьки, від них все залежить. В даному випадку тоді був Кернес. І чому сталося так, як сталося, я не знаю. Або, в будь-якому разі, місцевий цар і Бог має вплив на все. Слухай, це ж така, взагалі, це дитина загинула невинна дитина. Тут сперечатися немає про що. Це школа, де він був учнем. Бачиш, ти розмовляєш зі мною як людина, яка, яка просто нормальними речами. Там пуленепробиваема стіна, можна придумати мільярд варіантів, які були озвучувані. Знаєш, вона кожному так розказувала, як Зеленський на виборах. Кожен почув з її промови те, що хотів. Вона кожному розказувала свою історію, чому називати. Тобто вона пояснювала всім, чому вона не може це зробити. Сьогодні не може, завтра не може, через якісь там перепони. Різні речі, чому, що і як вона казала, чому не може. Я не хочу її слова передавати, тому що це глупость абсолютно. А потім в якийсь момент вона зрозуміла, що б вона не казала, це виглядає дико. І всі замовчали. А ми зробили так, як треба по закону. Коли не знаєш що робити, роби по закону. Була зроблена петиція активістами Харкова, яка набрала менше, ніж за тиждень необхідну кількість голосів. Отак. Секунду. І ця штука на петицію треба було відповідати. Кернес сказав, що повісимо табличку, а про школу ми розглянемо питання на сесії. І все. Вже і Кернеса нема. Зараз будемо сподіватися, прийшли люди, і сили помінялися, і може хтось включить. А так все. Кернес заліг на дно в Брюгге. Ця вчителька теж розказує, що директорка, вона чомусь вирішила, що вона має знати, як треба пам'ятати. Не воля харків'ян, які написали петицію і підтримали її, має розгляд. Воля батьків. Навіть, бачите, я про батьків навіть не беру. Батькам, повірте, батькам це може бути тішити їх трошки, що їхню дитину не забули, але воно нічого не дає батькам. В них горе це буде завжди. Вони з ними були до самої смерті. В них вбили дитину. Це про нас, наскільки ми люди. Хто ми в цьому світі? В яку школу, чийого імені будуть ходити наші діти. Розумієш, що будуть писати в зошиті? В зошиті, розумієш? І якщо моя дитина ходить в школу і пише, що я там учень такої-то школи імені Дані Дідіка, і не знаю, чи спитає мене, тато, хто це? І якщо навіть я не знаю, пройдуть багато років, я полізу, відкрию інтернет і прочитаю. Оце і є пам'ять. А так намагалися то все так спокійно спустити на гальмах, тому що коли тому горовому набридне, рано чи пізно, розумієте? Але коли я побачив, що батьки просто, батьків ще раз обманюють, потім віддали цих вбивць, поміняли на полонених. Не знаю, не буду вже коментувати. В мене пройшов час, я б так не робив. Я ж вважаю, що шукати треба інші способи, аніж просто віддавати всіх вбивць дітей, тому що Росія і кримчани знають, має абсолютно нічим не обмежений обмінний фонд. Вони завтра ще візьмуть кримських татар. Вони це і роблять. Або дурних заробітчан, українців, які поїхали в Росію, або ще кого, і вони можуть захочуть, щоб обмінний фонд у них був 1000 людей. Значит, буде у них 1000. То есть, по сути дела, получается так. Посылаешь убивать, а потом возвращаешь и меняешь. Оце саме страшне, що меседж від Росії ми своїх забрали. Їдьте, стріляйте, вбивайте в мирні місця. Україна нічого не зробить, ми вас рано чи пізно поміняємо. Тому що факт її теракту був доведений, вони отримали максимальний срок покарання. А тепер віддихають где-то там. Я сподіваюся, що вони там десь гниють. Знаєш, земля така штука, вона прийме.
Раніше без них. Та поэтому я сильно за них, я ще про них буду думати. У мене є про що думати. А тут от виходить, що така зрада весь час імені. І якби, повір, от ми зараз з тобою говоримо про Даньку, лише завдяки тому, що музиканти пишуть пісні його. Вийди на вулицю, запитай за цей теракт. Уже за Даньку велика кількість людей Ну, згадає. сколько времени прошло, сколько событий было. Трьох інших уже ніхто не знає. Да. Розумієш? От про що. І якби не це не колупання, вже коли ми починали, ніхто не знає. Слушай, я вообще удивляюсь, как ты до сих пор в это так вцепился. Ну, ты такой человек, а вообще говоря, у нас про Крым забыли. Фактически. Посмотри наши телеканалы. Посмотри, вот они сейчас пытаются обрубить последний канал, который про Крым рассказывает. А вруби любой другой канал. Там шоу, там какие-то развлекухи, там реклама, там действительно коммерция, там другая жизнь, другие планы на жизнь, да? У нас смерть, тут все такое прочее. И про детей. Одночасно. И про детей, знаешь, хотел сказать. Все, даже сегодня там фотографии были буквально грудных детей, одного из тех, кого задержали. Угу. Больше 300 детей уже без отцов растут вообще. Некоторые не помнят отцов вообще. Сроки до 17-19 лет. Наш человек, который нам снимал видео, там получил 14 лет. Парень там 30 чем-то ему. Вот. И эти плачущие дети, это все такое, да, все это смотреть невозможно. Их сегодня с 4 утра просто, ну, и эти улыбающиеся, ну, я другого слова, извините, вас скажу, за вот рыло, знаешь, такие, вот как Салтыков-Щедринские такие, знаешь, чиновничьи. Ну и что, понимаешь? Ну какие там, ну и что, ну дети плачут, ну заткните ваших детей, да. Ну не хотим мы это слышать. У нас тут там ну, другие совершенно планы на жизнь. У меня эти два мира не склеиваются. У меня такое ощущение, что, знаешь, это вот эти настолько несовместимые миры. Это неестественное состояние общества, когда одна часть совершенно не думает про другую. И это уже, знаешь, это не линия разрыва, там Восток-Запад, как раньше было, да? Это что-то другое. Это вот есть война, нет войны, есть лишений, нет лишений. Два полюса вообще. Дивись, тобі це болить, бо ти, по-перше, ти розумієш, що таке втрачати батьківщину. Ти розумієш це, ну, номінально, фізично, генетично, як завгодно. І ти хочеш бачити те, що роблять в Криму окупанти зараз. Більшість народу просто кинуло, забрало. Нащо нам знати, якщо можна не знати? Слухай, я народ не звинувачую, бо в кожного своє життя. Ну, є влада, вона ж відповідальність має нести. Тоді влада не потрібна взагалі. Ну нехай, якщо там, ну це ж не звичайні, не пересічні громадяни. Так? Не буде ніхто ні за що нести відповідальність. Це артикульовано. Ким? Ну, як мінімум, останньої влади. Дивись, що б не відбувалося, хтось десь зник, ушов, той з офісу президента, того на того поміняли прокурора. Де, хто за щось відповідальність несе? Хоч хтось. Ніде ніхто ні за що не відповідає. Абсолютно. А тобто вони думають, ну, в найгіршому випадку я просто піду з посади. Звісно, ну так і буде. Слухай, так і буде. І ти не зможеш нічого цьому чиновнику, насправді, не зможеш його посадити на 14 років. Не зможеш зробити так, щоб його діти залишились без батьків. Розумієш, я про що? І всі про це все знають, тому що в нас демократія. От там, в Криму, зараз, страх і ужас, там окупація. В Ордло може статися все, що завгодно. А в нас ти не будеш ні за що відповідати. В крайньому випадку тебе просто, ну, у нас, дивись, у нас за якісь такі серйозні речі там, в Рівному недавно била дитину, да? Ну, є відео, да, де вона там б'є дитину, там, ну, там, стоматолог. Я там не пам'ятаю цих подробиць всіх повністю. Але її просто звільняють за власне бажання. Ніхто ні за що не відповідає. Твою дитину завтра буде калічить, мою дитину. І виходить, якщо я, наприклад, не включусь і не зроблю щось таке з цією людиною, вона не буде за що Слухай, це може призвести до судів лінчу. Таке було. Якщо ви не пам'ятаєте, то вже за Януковича це починалося. Це вже починалося. Коли там прокурори получали по балді, вже просто було доведено. Ну,
побачать. Ми ж якось така, знаєте, спіраль. Звісно. Тому що якщо я не буду відчувати ніякого захисту і пострадають мої рідні, у мене не буде іншого виходу, як просто свого кривдника. Да, я потім, може, там сяду, чи що, я в залежності, або, може, так само не буду ні за що відповідати. І такий варіант можливий. Що б ти не робив, нічого ти за що ти відповідати не. Слушай, Руслан, это все мы с тобой в принципе обсудили, но у нас еще минуты 4 есть точно. А расскажи, что ты пишешь, что бы ты хотел рассказать нашим зрителям, потому что наши зрители это точно те, кто читают, и это точно те, кто читают не русские детективы, а что-то серьезное. Что ты издал? Все, что хочешь, скажи людям, где читать, что читать, как читать. Вот твоя камера вот там. Я думаю, що все, що я роблю, що стосується книжок, документалістики, там, театру, я намагаюся скрізь нести українськість, розказувати про те, що є Україна, єдина і неподільна, і заради цього треба жити. Мені дуже соромно, що зараз ви там опинилися, я маю на увазі кримських татар, що ви опинилися в окупації. Значить, десь ми не доробили того всього. Раз ми ставилися до того так прохолодно, що призвело до цього всього. Мені особисто дуже соромно. В мене є кілька оповідань, які присвячені Криму. У мене є оповідання Аким, коли хлопчик врятував український підручник, коли їх просто забирали в школі після окупації. Mm-hmm. Воно має прототипів, звісно, це оповідання там не документалістика, має прототипів, але я весь час до цього повертаюся. Я весь час повертаюся до того, що теж маю віддавати борги. Тому я не думаю, що я буду розказувати вам про книжки, я просто... Ну чому? Людям цікаво ж знати, що... Я пишу, у мене багато про війну, у мене книжки діляться на два таких типу, щось таке смішне, тому що я дуже любив свого часу Павла Глазового. Ну ти гуморист такий собі. Да, я сам по життю дуже весела людина, хоча по мені так цього не видно. Мої байки зараз я попросив, зробив спробу, начитав Анатолій Несторович Паламаренко, може пам'ятаєте, був такий гуморист, здоровий, з таким гарним голосом. Я весь час намагаю зацікавити. Зараз ми зробили там одне оповідання, зробила Ада Роговцева. В Ютубі зроблений як анімаційний фільм з піском. Все викладено безкоштовно. Майже все, що аудіо, викладено безкоштовно в інтернет, аби просто наповнювати контентом. Бо у нас величезна імперія, яка завалює нас контентом. І я намагаюся весь час це якусь створювати альтернативу. Ой, слушай, я тебе расскажу. Вот, что самое главное это хотел сказать. Вот есть такие подвижники, волонтеры, письменники, как ты, да, которые сами все делают для того, чтобы наполнить украинский контент разный, да. Дуже багато людей. Есть книга «История крымских татар». Написал ее питерский профессор, который, к сожалению, скончался, Валерий Евгеньевич Возгрин. Он, хотя и в Питере закончил свою жизнь, жил большую часть, писал в стол эту историю. Он вообще был членом второго Курултая, это возрожденный после 17 года, в 91 году в Крым, крымский татар. Значит, история совершенно фантастическая, в 4 томах, издана в 2013 году нашей телекомпании. И вот чтобы здесь, значит, провести, чтобы перевести на украинскую мову, вот только первый том. Люди на спільні кошти, подвижники, волонтери собирали гроші. А державний бюджет – ні. Ти розумієш? Тому що є люди, яким воно болить, а є, яким воно все одно. Ми живемо в такому світі. Я ще раз кажу, що я зі свого боку роблю все, що я можу. Все, що я можу, щоб і закарбувати пам'ять. От зараз знову фільм вийшов у мене «Трохи нижче неба». Це про Донецький аеропорт, про 4 наших загиблих. Документалка. Я намагаюся весь час знаєте, ці цеглини. Тому що раз я це зробив, ворогу вже це треба пробивати. Якщо тут нічого нема, ніякої розповіді, то тут вітер. Ворог пройде і дуже легко зайде. І тому я ще, знаєте, б хотів сказати 2 слова, якщо це можливо, записуйте все якось. Я не знаю, як це можна зробити в умовах окупації,
передавайте якось, щоб воно вас не дискредитувало там, але записуйте, фіксуйте це все речі. Це все для такої гаги, назвемо його так, колись то буде, коли, якщо навіть не на нашій пам'яті, щось там буде. На нашій. Ну, я дуже хочу на це, але колись, рано чи пізно, подонки завжди будуть відповідати за скоєне. Це завжди. Дякую. Дякую тобі, що прийшов. Слава Україні. Героям слава. Огромное уважение и солидарность с людьми, которые сегодня 300 человек вышло на площадь Симферополя. В Симферополе. Понимаешь? В Симферополе, Руслан. Я прошу всех, кто нас поддерживает, продолжать смотреть наш канал Save ATR, подписывайтесь на наш YouTube. Если вы хотите помогать еще и действенно, то подписывайтесь на Patreon ATR. Там можно оформить ежемесячный взнос любой. Понятно, что это не огромные деньги, но и это действенная помощь, которая каждый день позволяет нам дальше вещать. И увидимся завтра в рамках марафона Save ATR. «Голос Криму» має бути в ефірі. До побачення. Чергова акція залякування. Окупанти вдерлися до осель кримських татар за 7 адресами: в Бахчисараї, Сімферополі, Білогірську, в Севастополі.